Привіт, друзі! З вами Чумаклець. Це 12-й урок курсу німецька для початківців. І в цьому уроці, як звичайно, ми закріпимо знання, які отримали в попередніх двох. Отже, починаємо. Повторюємо слова. Die Stadt – місто, die Straße – вулиця, die Adresse – адреса, die Nationalität – національність, das Land – країна, дій телефонного, номер телефону. 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Das Hotel – готель, das Zimmer – кімната, das Bett – ліжко, die Toilette – туалет. Sehr klein – дуже маленький. Sehr gut – дуже хороший. Nicht gut – нехороший. Nicht weit – недалеко. Працюємо з реченнями. Ich wohne in der Wagenstraße 7. Я живу на вулиці Вагуна 7. Wir heißen Mlinets und wohnen in dieser Stadt. Нас звуть Млинець. І ми живемо в цьому місті. Ist Ihre Telefonnummer 87576? Ваш телефонний номер 87576? Das Zimmer ist sehr klein, aber sehr gut. Кімната дуже маленька, але дуже хороша. Das Bett ist nicht gemütlich. Ліжко незручне. Das Hotel ist nicht weit vom Zentrum. Hotel недалеко від центру. Wo wohnst du? Де ти живеш? Wie heißen Sie? Як вас звуть? Es ist sehr gut. Це дуже добре. Es ist nicht weit. Це недалеко. Das Hotel ist klein. Готель маленький. Працюємо з діалогом. Лена Булка незадоволена своєю кімнатою і на цей раз з кімнатою в готелі і на цей раз вже скаржиться консьєржу. Guten Tag. Ich muss sagen, ich bin nicht glücklich mit Ihrem Hotel. Добрий день. Я змушена сказати, я незадоволена вашим готелем. Guten Tag. Wie heißen Sie? In welchem Zimmer sind Sie? Добрий день, як вас звуть? З якого ви номеру чи з якої ви кімнати? Meine Familienname ist Bulka. Моє прізвище – Bulka. Die Zimmernummer ist 367. Номер кімнати – 367. Vielen Dank, Frau Bulka. Дуже дякую, Frau Bulka. Was ist das Problem? В чому проблема? Also, die Toilette ist nicht sauber. Що ж, туалет не чистий. Das Bett ist sehr klein und nicht gemütlich. Ліжко дуже маленьке і незручне. Und das Frühstück ist nicht gut. І сніданок не хороший. Entschuldigung. Kann ich Ihnen ein anderes Zimmer anbieten? Вибачте, чи можу я запропонувати вам іншу кімнату? Nein, ich checke aus. Bitte schicken Sie das Gepäck an meine Adresse. Ні, я виїжджаю. Будь ласка, перешліть мій багаж на мою адресу. In die Bogenstraße 9 in Житомир. На вулицю Богуна 9 в Житомирі. Ja, die Straße und die Stadt sind richtig. Так, вулиця і місто правильні. Meine Telefonnummer ist übrigens 067554 7806. Мій телефонний номер, до речі, 067554 7806. Übrigens можна перекласти як «до речі».
От, і на цьому наш 12-й урок добігає кінця. Дуже дякую вам, що дивилися. Як завжди, прошу вас самостійно також працювати зі словами, з реченнями, закріплювати їх. Використовуйте Google Translator. Як я вже казав не один раз, це дуже корисно, бо і одночасно ви її будете друкувати, ці слова та речення, і зможете також почути, як їх вимовляють native спікери. І ще раз дуже дякую, що подивились, і до наступних відео.